Так, друзі, ми повертаємося до нашої студії. Ну, хочеться сказати, по-перше, вам ще раз доброго ранку. У нас сьогодні була от така зарядка з нашою Сашою Суманєєвою. І тепер ми будемо переходити на сюжет. Все український день психолога. І сюжет підготували наші найкращі журналісти телеканалу «Правда тут». І про сюжет розкаже вам Катя. Що ж ви там побачите? Катя вам розкаже, що психологи дають поради та самі вчаться у своїх клієнтів жити також. Відзначають Всесвітній день психолога саме сьогодні, як ми вже сказали, і люди, які найбільш прагматичні та водночас творчі у своєму бажанні пізнати світ людини, це і є саме психолог. Про професійні лайфхаки їхні дивіться у нашому сюжеті від Наталочки Чинталян. Психолог – це друг, а не просто людина, яка надає послуги за гроші. Той стверджує, що професія психолога дуже молода, а деякі навіть плутають психолога, психотерапевта та психіатра. Та от різниця в тому, що психолог – це не лікар, а радник. Людина, яка вивчає внутрішній стан іншої людини та допомагає виплутатися з душевних проблем, що накопичилися. Чому так чоловік вирішив? А чому от так він реагує? Тобто мені не було інтересно, ця професія з позиції, що це як-то от там престижно чи модно, чи що-то. Мені реально було інтересно розбиратися. Я могла часами розбиратися в чоловічних ситуаціях, поступках, там, аналізувати, сопоставляти, да, якісь речі. Наша героїня Юлія – дівчина, яка саме через спілкування з психологом захопилася свідомою та підсвідомою функціями мозку. В моїй житті теж були моменти не совсем простые, в которых мне было сложно разобраться. И я обратилась за помощью к психологу-психоаналитику, с которым месяца три, наверное, позанимавшись, я поняла, как это работает. И мне захотелось самой немножечко разобраться в этом. Но, наверное, на тот момент это не было такого представления, да, что это будет дело моей жизни и что я этим когда-то буду заниматься. У сучасному світі психологія розпізнає та визначає більше 400 різних фобій. Цікавий факт – людина не може боятися літати на парашуті, але боятися заперечити керівнику. Психологічна сфера потребує додаткових ментальних зусиль, а отже, істина таки є у виразі. Все в нашій голові. Невротик, особливо дуже тривожний фобік, він хороший мальчик, правильний, да, или правильна така дівчинка. Для чого? Щоб бути прийнятим, старається ізбігати конфліктів в угоду собственным интересам. Подавляя сферу чувств свою, подавляя, но все подавленное не уходит в никуда. И его, прежде всего, агрессия, в том числе, главным образом, превращается во что? Трансформируется в тревогу. Психоаналіз – це не стільки теорія, скільки практика. Це повноцінна робота з людьми, їх емоціями і, відповідно, обмін енергією. І тут постає питання професійного вигорання. Саме це і вважається одним з основних так званих підводних каменів професії. Вигорання, воно чим опасне? Це не фізична боль, да? Ми не розуміємо в моменті, що з нами відбувається. Ми розуміємо тільки постфактум, коли воно вже відбувалося і коли вже таке депресивне стан. Ми вирішили з нашою знімальною групою у центр Києва, аби дізнатися, що думають українці про психологів та чи обов'язково, на думку громадян, звертатися до них. Це друг, товариш і брат, це порадник, це лікар. Інколи може, а інколи треба звертатися до спеціаліста. Ні, надіюсь, що ніколи не прийдеться мені. Як ви думаєте, людина може сама себе врятувати? Звісно. Яким чином? Завдяки своїй голові, розуму. А якщо у нього розуму немає, то хай психологів користується ними. Це чоловік, який вислухає, ну, інші почуття людей і може дати якийсь совет правильний, мабуть. Звісно, це залежить все, відсюди йде все, як чоловік устроєн. От я приходила з запросом там, на определені обстоятельства. А якщо психолог професіональний, я думаю, що за одну-дві сесії він допомагає тобі вирішити цей вопрос і допомагає тобі пройти ту історію, яка з тобою відбувається. Юлія зізнається, що має свого власного психолога, як і її клієнти. Будь-яка професійна діяльність трохи змінює людину, особливо та, що пов'язана з душевною рівновагою. Психологи дуже часто навчаються через призму емоцій людей, які до них приходять за порадою. Дуже благодарна своїм учителям, преподавателям, как украинским, так и французским. Они много меня чему научили. И каждый человек, который приходит ко мне в терапию, он также помогает поднимать какие-то вопросы, которым я, к примеру,
не завжди можу самостійно дійти. Тож, як бачимо, людина не може залишатися без комунікації, адже будь-яке спілкування допомагає аналізувати життєві обставини і, власне, виходити на новий рівень. Ми приєднуємось до привітань всіх психологів та бажаємо завжди залишатися у ресурсі. Наталя Чинтелян, Антон Кривобок. Ранок. Правда тут лайф. Ну що, друзі, особливо важлива інформація, сенсаційна зараз на нашому ютубчику, правда тут медіа, будуть найцікавіші моменти за усю попередню неділю. Підписатися обов'язково. І ось такий дзвіночок, чули? От натисніть на нього і будете бачити нас завжди.